Мені не вистача тебе, якби ти знала. Ідеш, як перший сніг, коли ще осінь не дійшла зимою згоди у шлюбі листя. На дворі сутінки, вже не виходим. Прошу вітра, мені обличчя застуди, щоб зайвого чого не думалось. І м'ятну каву не готую. До ранку не засну. Чекаю. Далеко ж ти побралася мені, коли полишила стоги мої. Чим я тобі? Та ось верта, душе моя. Я до світанку молитися ходила. Пробач, що мовчки відійшла. Твій сон глибоким був, на мою втіху. Мірила недовго, поки ти вночі. Що я до неї? Що до неї я?